ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії працює Володимир Степанов. Доброго вечора. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на наш YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. Судово-медичні експерти встановили причину смерті чоловіка, який помер під час затримання патрульними у Заводському районі Миколаєва. Представники «Миколаївгазбуд» на прес-конференції обговорили монетизацію субсидій та ризики для тих, хто її отримує. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» програв «Київбаскету» у першій грі чвертьфінальної серії плей-офф Української суперліги. Судово-медичні експерти встановили причину смерті чоловіка, який помер під час затримання патрульними в Заводському районі Миколаєва. Що говорять правоохоронці, дізнавались кореспонденти Суспільного. Виклик про бійку у цьому сквері надійшов на лінію 102 о 10 вечора. В повідомленні йшлося, що напівоголений чоловік б'є перехожих, дерева, себе та говорить нерозбірливі речі. На місце прибули патрульні. Чоловік на виїзд патрульних відреагував агресивно. Поліцейські застосували до нього спецзасоби – слізогінний газ та кайданки. Після того, як особу було затримано, патрульні викликали швидку медичну допомогу, так як чоловік знаходився з явними ознаками наркотичного сп'яніння. Після того, як екіпаж викликав швидку допомогу, патрульні підійшли до чоловіка, побачили, що він не рухається. Поліцейські негайно зняли з нього кайданки, перевірили дихання та почали оказувати невідкладну допомогу. Коли приїхала швидка, швидка також намагалася провести реанімацію, але, на жаль, реанімаційні дії не допомогли, так і особа загинула. На місце події прибула слідчо-оперативна група. Тіло загиблого відправили на судово-медичну експертизу. На сьогоднішній день ми маємо результати судово-медичної експертизи, яка встановила, що чоловік помер в результаті інтоксикації етиловим спиртом. Тобто він вживав алкоголь і знаходився в стані алкогольного сп'яніння під час затримання. І всі ці фактори, в тому, що він був і роздягнутий, і так себе поводив, призвело до того, що людина померла. Правоохоронці встановлюють особу загиблого чоловіка. Слідчими розслідується кримінальне провадження, як того вимагає процедура в подібних випадках, за статтею 115 Кримінального кодексу України «Умисне вбивство» із поміткою «Природня смерть». Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини. Монетизацію субсидій та ризики для тих, хто її отримує, обговорили під час прес-конференції за участі представників «Миколаївгазбуту». Що очікує набожників за комунальні послуги, зокрема і за блакитне паливо, дізнавались наші кореспонденти. Для споживачів, яким субсидія призначена у 2018 році, її видадуть живими грошима. Субсидіант має самостійно розрахуватися за спожитий газ і по іншим рахункам. Дуже багато малозабезпечених, незахищених верств населення, які, отримувавши додатково тисячу-полтори коштами, зможуть використати їх не за призначенням. Для таких споживачів хотілося б нагадати, що якщо в них виникне заборгованість за комунальні послуги, то субсидія може бути їм припинена. Є й інший спосіб нарахування субсидій. Він передбачає, що органи соціального захисту передають інформацію щодо нарахованих субсидій до Мінсоцполітики, яке в свою чергу формує реєстри споживачів-отримувачів субсидій і передає цю інформацію до Ощадбанку для зарахування коштів на облікові записи цих отримувачів субсидій. Перераховує на відкриті віртуальні, так звані віртуальні розрахункові рахунки на кожного такого отримувача субсидії в Ощадбанку. Ощадбанк, отримавши підтвердження від надавачів комунальних послуг щодо фактичних сум по кожній комунальній послуги, здійснює перерахування на рахунок підприємств надавачів таких послуг по кожному такому споживачу. Нарахування субсидій може бути припинено, якщо борг за спожиті комунальні послуги перевищує 340 гривень. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.
Сьогодні у будівлі Миколаївської міської ради відбулася прес-конференція начальниці управління охорони здоров'я Ірини Шамрай. Йшлося про реформування закладів охорони здоров'я вторинного рівня, зокрема, міської дитячої лікарні номер 2. Присутні були і жителі Інгульського району, які вимагають не реформувати заклад. Дитячий стаціонар міської дитячої лікарні номер 2 планують об'єднати з двома дитячими поліклініками номер 3 та номер 4. 14 березня було прийнято рішення про перетворення всіх закладів другого рівня в комунальні некомерційні підприємства. Оскільки юридичний процес оформлення документації по міській дитячій лікарні номер 2 по з'єднанню її був уже завершений, то з голосу було внесено питання про приєднання, щоб йшли всі однією ланкою. Для того, щоб ми могли з 1 липня 2019 року вже заключити договір з Національною службою здоров'я України, тому що основна умова – це заклад повинен мати статус комунального некомерційного підприємства. Ми проти цього, тому що ми знаємо, що ми лишаємось. У нас там дуже гарна транспортна розв'язка, у нас там дві школи, така щільність населення дуже, дуже велика. В нашій поліклініці обслуговуються ще діти з сел, з там Мішково-Погорєлова, Гороховка, Воскресенська, ну, дуже багато. Жінка говорить, раніше з лікарні до іншого закладу перевели двох лікарів – лора та логопеда, а також звільнили деяких медсестер та санітарок. Поки що затишшя, тому що ми не мовчимо, тому що ми за дуже короткий срок позбирали майже 2500 підписів. Проти фізичної ліквідації цього нашого дитячого центру за цією адресою Космонавтів 144. І, до речі, ще й за те, ми писали це в одному листі, щоб нам додали не вистачаючих нам спеціалістів. Мер Олександр Сінкевич говорить, поліклініку не ліквідуватимуть. Ми не збираємося ліквідувати те відділення, яке знаходиться там. Тобто лікарі, які працюють на тому місці, залишаються. Міський голова пообіцяв цим жінкам при зустрічі особисто, що цього не буде відбуватися. Але жителі Інгульського району місцевій владі не вірять. Наталія Рибалка говорить, що і надалі слідкуватимуть за тим, що відбуватиметься з міською дитячою лікарнею номер 2. Вікторія Андрушки, Валентина Гурова, телевізійні новини Миколаївщини. Нагадаємо, півроку тому жителі Інгульського району почали збирати підписи проти реорганізації поліклініки номер 2. Люди не хочуть, аби в рамках створення сімейної амбулаторії вузькопрофільних спеціалістів, які обслуговують дітей, переводили до інших закладів. Сьогодні вранці у Миколаєві на проспекті Богоявленському спалахнув кіоск. Повідомлення про пожежу надійшло 8:57. На місце події прибули 2 та 3 державні пожежно-рятувальні частини Головного управління Державної служби з надзвичайних ситуацій в Миколаївській області. Пожежники не допустили розповсюдження полум'я на розташований поруч кіоск. Пожежу було локалізовано у 9:06, ліквідовано 9:12. До участі на гасіння пожежі залучалось 13 чоловік особового складу та 3 одиниці техніки. Погода нетипова для південного регіону країни. У Миколаївському гідрометцентрі прокоментували погіршення погодних умов. Чим викликаний сніг та мінусова температура наприкінці березня, знають наші кореспонденти. Миколаївщина зараз знаходиться в зоні активного холодного фронту, тобто відбувається вторгнення повітряної маси. Через це зранку ми спостерігали сніг, а зараз навіть трапився десь під півгодини тому ручки, північно-західний вітер силою 15 метрів за секунду. До кінця дня у нас все припиниться, власне, вже припиняється, тому що фронт пройшов. І на вечір, на ніч ми очікуємо прояснення і до 5 градусів морозу по області і слабкий мороз теж в Миколаєві. Через стрімкий зиток холоду ми побачили те, що бачать зараз мешканці північної та західної частини України. В цю пору року там, на півночі, заході, це таке трапляється. Тобто різкий зиток холоду призводить до випадіння снігу. Навіть зараз сніговий покрив лежить аж до Кіровоградської області. А от для нас це нечасте явище. Завтра в день синоптики прогнозують від 9 до 14 градусів тепла. Муніципальний баскетбольний клуб «Миколаїв» з поразки розпочав чвертьфінальну стадію плей-офф Суперліги. У першій виїзній грі на виліт корабели поступилися «Київбаскету».
На початку матчу на комбінації гостей кияни кілька разів відповіли триочковими китками. У стартовій чверті жодна з команд не зуміла відірватися більше, ніж на 4 пункти, а закінчилась 10-хвилинка за рівного рахунку 23-23. Продовження було менш результативним. «Київбаскет» за офіційною статистикою збільшив реалізацію двоочкових китків до 70% і переграв миколаївців під щитами 19-13. Це дозволило господарям піти на велику перерву з 6-очковим гандикапом. Миколаївці додали у активності з початком третьої чверті. Проходи Антона Давидюка та Кейта Омуери дозволили скоротити відставання. Згодом відзначилися триочковими Віталій Зотов та все той же Антон Давидюк. А наступні прориви Владислава Тонченка та Олексія Дедерана дозволили гостям знову вийти вперед. Втримати перевагу команда Віталія Чернія не зуміла. Перед останньою чвертю на табло горіли цифри 64-57 на користь столичного колективу. Заключна 10-хвилинка не змінила хід поєдинку. Два триочкові екс-гравця Миколаєва Дениса Носкова допомогли його теперішній команді не тільки втримати, а й збільшити перевагу. Підсумковий рахунок 82-70, переміг «Київбаскет». Ми програли підбір, і Київ мав. Ми програли підбирання, і Київ мав як другого шансу очки, так і просто впевненість під щитами. З чим це пов'язано? Неправильний вибір позиції, десь трохи розконцентрація, певно, у якісь моменти. Тобто боротьба велась жорстка, але потрібно боротись до останнього, до того моменту, коли у нас буде м'яч. Хороша гра, в першу чергу в защиті. Гарна гра, особливо у захисті. Продемонстрували непоганий захист. У четвертій чверті відірвалися, відчули комфортну перевагу, дали всім гравцям пограти. Виграли на подив підбирання. Підбирання дуже добре виграли. Миколаїв вважається однією з кращих команд за підбираннями у цьому чемпіонаті, незважаючи на не надто, скажімо, великий зріст. Я радий стосовно цього показника. І 24 результативні передачі. Тобто сьогодні добре грали, командно грали. І хочу подякувати всім гравцям за віддачу. Наступний поєдинок суперники зіграють 29 березня у Миколаєві. Володимир Степанов, телевізійні новини Миколаївщини. На цьому у мене все. Більше новин дізнаєтесь у нашому наступному випуску о 20:50. До зустрічі у ефірі.